Якби ці старенькі читали Гаррі Поттера, то точно подумали, що опинилися у зачарованій залі, із стелі якої то падає сніг, то крапле дощ. Але, на жаль, ці крапельки на стелі – це не вигадка, а сумна реальність. Я просто страшно в тій кімнаті. Просто коли в холодильнику була. На останньому поверсі, де протікає дах, усі лежачі, тому їх поспіхом розселили у вільні приміщення. Пан Олександр до останнього відмовлявся від нових апартаментів, допоки із стелі не потекло. Тихенько забирається, потрапляється. Ну, вночі не капало. Ні, вночі не капало. Вночі не падає дощ, бо і не капало, то тільки на даних почало капати. Зливи у кімнатах через дірявий дах, адже будівлі вже близько півстоліття, а покрівлю лагодили лише локально. Про це обласні депутати знали ще у 2008-му та виготовили кошторисні документи лише у 2010-му. Там був висновок експертизи перед тим, на те, що той дах в подальшому ремонтувати недоцільно, так як він був, той плоский дах. І то фактично на горі басейн, можна сказати так. Всі води, які там збиралися, вони проходили через ті водосточні труби. Обласні депутати зізнаються, зволікали 4 роки через брак коштів. І щойно з'явилися гроші, розпочали роботи і байдуже, що в сезон дощів. Той кошторис, який був, сума для обласного бюджету, принаймні, є доволі немала. Було прийнято рішення сесії обласної ради про перерозподіл бюджету розвитку, виділити спочатку одну суму, потім уточнити її в сторону більше. І близько 700 тисяч гривень – це є той ресурс, який виділений з обласного бюджету, і його повинно вистачити. З кінця жовтня 2014-го за дірявий дах таки взялися. Зараз там активно працюють майстри, обіцяють, зроблять новий за 1 мільйон гривень. Там вже було на громадження дуже багато шарів цього рубероїду, того всього, які, ну, вже з часом воно вже все прийшло, воно втратило свої експлуатуючі якості, щоб не пропускати вологу. І воно і до того вже, чому і було прийнято рішення влаштовувати шатровий дах, тому що, ну, все-таки він протікав, цей дах. Закінчити роботи майстри обіцяють вже до початку лютого, а потім у планах утеплити будівлю. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.